Добрий день! Хочу надати слово нашому керівнику Анні Іванівні. Дорогі жінки, щиросердечно вітаю вас з першим весняним святом, святом жінок. Бажаю вам бути такими красивими, як весна. Веселими, як веселка, усміхненими, як сонечко. Бажаю вам здоров'я, щастя, Божих благословінь, сімейного затишку, кохати і бути коханими, добробуту, радості від дітей. А зараз наші вихованці молодшої групи приготували для вас найкращий подарунок, який ви отримаєте за ці дні – це виступ ваших дітей. Уважно дивіться, щиросердечно їм плескайте і, діточки, вітайте ваших мам, бабусь і сестричок. Настали перші весняні дні, а разом з ними наближається ніжне жіноче свято. Хочу привітати вас, всіх мам, бабусь і маленьких дівчаток, зі святом весни та побажати веселого настрою, міцного здоров'я, теплих сонячних днів. Даринка, на середину. Сьогодні у світлому залі під поля до теплих очей. Ми вас, наші мами, вітаємо з днем дівчат і дітей. Святковому піпурному залі і стать веселому. І звуки музики у нас сувається на свято. Алінка. Матушу, де пісня там, де місяць квіт, тільки знайте, любіть. Сьогодні стану знана, диво ходить легко і красить. Що мурахи, птахи, звір, свіну, два, як другі, щирі. Зараз розпіваємо пісеньку «Весонька красуна». Лиш тому, хто вірить в казку, ліс дарує в ніжну ласку. Тож до лісу поспішайте, квіточок там назбирайте. Так, Дениско, дай ножка. Ясним дощем. Зайчик. Ой! Сима прилася, сима. Я кажу, що її нема.
хлопися вносився, у мене не зостанеться. Так і будемо синочка, так і дивитися. Здравствуй, зайчику біленький. Чом ти плачеш? Чом сумненький? Зима брюлася, зима плачу, хлопись мене. Мама, хлопися вносився. Я не буду сидіти в мене, а давайте всі піде. Весну казну знайдемо і почти ми запасимо. І попасимося, постану висінь, усе навписано на вуги. Чую, я дзвенить водичка, а на зустріч їм синичка. Закличку разом за співанням, сонце нею погукає, пісенька про сонечко. Але сонечко виходить. А як добре виспівав, а як засвітла мене, хоч чудово весна прийшла, весну ладу привітала, я ж коли у неї бачу, має ще ту вона вдачу. Все пробую, я вісну, зустріте, вивісну. Синечка, бачу. Бачу, бачу, ось вона вже собі йде весна. Дати зайчику білий, дати хлопчику маленький, дати сонечко ласкаве і синечко. Ось я з вами щиро, я у всіх вітаю, подарунки для вас маю. Тобі зайчику біленький, кожушок малий сіренький. Подаруй кожушок новенький зайчикові. Ну, зайчик, я новому кожушкові. Новенький, тепленький, сіренький, бо на весну треба сіренький. Знаю ваше я бажання, ви для мами привітання. Пам'ятайте, назбирайте квіточок, зазирніть у той гайок. Пам'ятайте ви одне, на весні усе живе. Thank you.
Так. Ой, спасибі тобі, Весно, що дарунки нам принесла. Поспішай квіти поростати, поспішай журавлі вертати, поспішай сонечко тепліше, поспішай діти розумніше. Любі діти, гості знали з нас, їх зібрала і по секрету нам сказала, що червоні світ від нами, і тому вона пригожа, бо на маму трішки шожа. Ну, вони весну зустрічаємо і на ту синьку вітаємо. Танцювали і весну красну всі вітали. Квіточки. Мама, матуся, скільки згоді. І тепла, та й це лагідне слово. Бо ми, бо ним ми звертаємося до найближчої, найдорожчої для нас людини прекрасним іменем мати. Зараз ми вітати маму. А це піде мамі казати вірші. Мамі заспіває, мамі пісень. Маму привітає і сіночі мене. Мама, Денис, будь-яка. Я щаслива.
і вашим чатом. У вас вітає зима, ята. Льошки зустрічаємо. Лерка, Лерка. Сьогодні тепліше світить сонечко, бо ваші любі сини і донечки у садочок вас запросили. Пісні та ночки для вас розучили. При цьому доклали і сил, і старання, надійшли ми мамам своїми вітаннями. Thank you.
Пане Боже, в моїй молитві вона не закрила очі. Чекала і стрепета перші слова. Болю за руку в садочок вино. Ощо змогла зрозуміти, як тільки змогла зрозуміти слова, на ти говорила, пропала мене. Мені я вчуся, як віце, і вийти сам. Слава Богу, діві, які я хочу там прожити життя. Мною пишалась, мама. Ще колись. Ще колись ці німовля, цього мама вимовля. Найдовольчіше, це цього теж звучить у німовля. Матінко, матуся, мама, мамочка, мамуся, називали тебе я і мама всіх оповідає. Максимчик, Мудріян, Мудріян. Голоси, мамо добре. Мамо, добре, що би ти є? Діти, сонечко моє, і я є один поті, так і хочеться асти. Мамі, доня, гарна біла лікця є у мамі, доня, маленька пунічниця, пусте є ламенко, піпете чистенько. Матінка, моя, я завжди для мене ділиш і хоч я мала дитина, хоч мінілося кілька літ, я тебе, матусю, мила, я кохаю на дитя. І бажаю бути щаслива, наша квітка вершина. Матусю, дамочки, квітку, Василько, дверь йому і стільки покажу. Та знаєш, матусю, я дуже люблю. І ти мене любиш, хоч я не знаю. Я стенько і скотина. Та ти запробачиш мене, поцілуєш. І я тебе дуже люблю. Ромчики показати вірш. Рома, Рома, Рома співати. Вірш тобі казати. Хочеться згадати словами вдячності і про них.
такі ніколи не гірші, ніж не про бабуську. Люба бабусенько. Так, не коні пише до нас свято. Хайка я доя буде бігати. Хай ти поїдай. Біжачка і так. А ти бабусю пожеш. Молодець. Ти розказати про бабусю. Бабусю. Бабусю сурі. Дозвольте сьогодні всім побажати багато хороших і сонячних літ. Бабусям і мамам, сестричкам зі свята подарувати весь сонячний світ. Хай дарує доля 100 щасливих років. На цьому...
Маша, дякую. Дякую за увагу.